РЦТК BM1000 – містка хлібопічка з безлічю функцій. Замішуйте тісто, випікайте хліб, пироги, булочки, тушкуйте, запікайте, готуйте йогурт, джем чи квас. Можна випікати навіть безглютеновий хліб. Все це ви знайдете у книзі рецептів, що йде в комплекті. Рецептів там 38, а програму хлібопічки – 19. Ви можете обрати необхідну вагу готового виробу та колір скоринки. Можете завчасно запланувати час для приготування страви. Максимальний час відтермінування – 15 годин. Якщо під час готування стануться перебої з електроенергією, прилад автоматично вімкнеться через 10-15 хвилин після відновлення електропостачання. Після приготування хлібопічка автоматично підтримує температуру готової страви впродовж години. Хлібопічка компактна, зручна, стильна. Форми для випікання з керамічним покриттям. Постачається з тістомісом, гаком для виймання тістоміса, мірним стаканом, подвійною ложкою-дозатором.